Нагодувати смачним обідом тих, хто щодня рятує людське життя. Волонтерська сім'я з Харкова забезпечує щоденним харчуванням медиків першого добровольчого шпиталю. Ілля разом із дружиною та батьками евакуювалися із небезпечного регіону і одразу зайнялися волонтерством. Ілля каже, налагодити процес приготування їжі для десятка лікарів було нелегко. Моя мама, вона розповідала, що вона, в неї була така дитяча мрія відкрити свій ресторанчик. І потім якось, коли ми стояли на тій маленькій кухоньці і готували їжу, пам'ятаю, вона така: «Блін, оце так мрія здійснилася», сказала мама. Ну, вона взагалі фанатка їжі, і я люблю готувати. Ми всі любимо готувати і смачно їсти, тому нам було в задоволення готувати. Було трішки важкувато навчитись робити це в таких об'ємах, увійти в цей темп, налагодити регулярні закупівлі, регулярне меню, щоб якось мінімізувати час на роздуми, на постійне щоденне: «Ой, треба ще це докупити». Тобто це було трішки важко, але ми досить швидко впоралися. Перший добровольчий шпиталь створений в Івано-Франківську навесні минулого року. Ініціатива об'єднала лікарів з різних куточків України. Родини Іллі забезпечувала медиків їжею ще до офіційного відкриття госпіталю. Нічого не було, ще не було команди лікарів, ще не було хірургічного центру, але вже на третій день в нас були смачнющі обіди, які готували харків'яни, готував Ілля, готувала його мама, вони приїхали всі сюди, ми перезнайомилися, вони запиталися, скільки нас, які в нас є десь побажання щодо їжі, які вони будуть готувати. І ще навіть медична допомога не надавалась, але команда вже працювала над там перестановкою меблів, підготовкою документації, але ми вже мали тоді смачнющі обіди від цих людей. У першому добровольчому шпиталі надають допомогу пораненим військовим і вимушеним переселенцям. Сімейний лікар з Луганщини Гусейн Макарам каже, людей до нього навідується чимало. То своєчасне харчування дає більше часу для прийому пацієнтів. Ми всі дякуємо їм за смачну обіду. І перший, і другий, і сладость, і фрукти. Так, ми тільки дякуємо. Вони теж волонтери. Такий трудний день в Україні. Кожен должен помагати. Допомагати, чим може. Одного лікарем, другий оружієм, а другий їдами обеспечують. От так і должен допомогти Україні. Щодня волонтери готують близько 10 порцій обідів. У меню смачні домашні страви. На перше суп з фрикадельками, але це вегетаріанська порція без фрикадельок. На друге це... Це рис з овочами і рибними котлетками. На десерт – апельсинки. Звичайні салатики, коли сезон свіжих овочів, коли не сезон, з цесоління, капуста. Звичайні гарніри, гречка, булгур, рис з овочами. Знову ж таки, звичайне там котлетки або якесь м'яско, звичайні перші справи, борщ, червоний, зелений, супи, рибний, м'ясний, по-різному. Інколи це щось таке цікавеньке. На там в суботах, коли в шпиталі короткий день, ми не готуємо першу і другу страву, це тільки друга, і тоді можна приготувати якийсь так званий складний салат, там, наприклад, з крабових паличок чи салат з курячими серденьками. На харчування медиків родина витрачає кошти з власної кишені. Ілля переконаний, така підтримка лікарів – це невеликий внесок в нашу перемогу. На жаль, багато людей забувають, що війна, вона не десь там, вона недалеко, вона і тут. І ми можемо щось робити, навіть якщо здається, що ти нічого не можеш робити, це не так, ти можеш щось робити. І передавати це тепло тим, хто допомагає людям. Можливо, це тепло передасться там далі до Тернополя, до Вінниці, звідки до Кропивницького, Дніпра, а потім і до окопу біля Бахмута. Ми сподіваємося, що цим ми докладаємо своїх зусиль в загальну справу. За щоденну підтримку медиків керівник першого добровольчого шпиталю Станіслав Онищук вручив волонтерові Іллі Федієнкові офіційну подяку. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.